Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 22 тернопільських дітей віком від 10 до 14 років проводять свої осінні канікули у пізнавально-відпочинковому таборі «Світ професій» на базі благодійного фонду «Карітас». Табір працюватиме 5 днів з 7 жовтня до 12-го. З 11 до 16 години розповіла соціальний педагог «Карітасу» Ольга Аркуша. Про перший день перебування дітей у таборі у сюжеті Анжели Шови. Соціальний педагог Ольга Аркуша ознайомлює дітей з різними професіями. Робиться з допомогою інтерактивної гри та квестів. Викликали, допустимо, Богданку, і називаєте якусь там професію. Одну з них, наприклад, швидке покаже. Богданка повертається до своєї команди і має з допомогою жестів, не використовуючи жодного слова, показати, що ж це за спеціальність. 12-річний Мар'ян Іваніцький з багатодітної родини. У нього 4 брати та одна сестра. Хлопець розповідає про перший день у таборі. Ми нині грали ігри такі, якби до професії, більш такі, якщо яка професія. Зналися про лікаря, про його тяжку роботу, про пожежника, про шахтаря. Я хочу бути інженером-архітектором. Дається мені креслення. Катерина Янюк розповіла, що у неї є 2 сестри та брат. Дівчинка мріє стати ветеринаром. Сьогодні вона теж взяла участь у грі «Відгадай професію». Ми відгадували професії, нам було неважко. Це були інструменти, які нам вже давним-давно відомі. І ми легко їх відгадували. Та дехто не знав, а хтось знав. Соціальний педагог Ольга Аркуша розповіла про програму пізнавально-відпочинкового табору «Світ професій». Взагалі тема цього тижня перебування, ми присвятили це все профорієнтації. Тобто діти доволі, можливо, юні, ну, 10-14, але в принципі про професію задумуються вже навіть з такого раннього юного віку. І ми вирішили їм в ігровій формі розповісти про професії, які існують. Тобто, щоб вони перевірили свої знання, а також, можливо, почули про якісь нові спеціальності, які є. Ну, і кажу, вибрали ігрову форму, бо відомо, що дітям в ігровій формі це все засвоюється, сприймається набагато краще, набагато доступніше. Ми хотіли зібрати тут дітей, в першу чергу кликалися діти із багатодітних малозабезпечених кризових родин. Але не лише звідти, але тобто взагалі всі бажаючі, всі охочі віком від 10 до 14 років. Тобто ті діти, котрі би хотіли провести цей тиждень весело, цікаво та пізнавально. Координатор проекту соціально-педагогічної роботи з дітьми та молоддю Карітасу Андрій Хрущ каже, у такий спосіб сприяють соціальній адаптації школярів. Та проєкту покращення соціального функціонування молоді і покращення їхніх, скажімо так, певних умов життєвих. І те, щоб діти, які знаходяться в групі ризику, ну, скажімо так, добре в майбутньому могли функціонувати в суспільстві. На даний момент зараз навчальна система працює так, що діти 5 тижнів навчаються і 1 цілий тиждень мають канікулів, мають вихідних. Тобто. І для того, щоб здійснювати добре, якісну роботу протягом цілого дня, а не після навчального періоду, ми вирішили такими інтенсивами працювати, тобто де буде викладатися певна тема одного тижня. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Такий табір у благодійному фонді «Карітас» організовують вперше, розповіла соціальний педагог «Карітасу» Ольга Аркуша. Про погоду на цей тиждень у Тернополі та області розповіла синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Ми чекаємо хмарну погоду з проясненнями. Без істотних опадів. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. І по температурі повітря на цю ніч ми очікуємо сильні заморозки інтенсивністю 0,5 градусів. В день стовпчики термометра покажуть нам 6-11 градусів тепла. Надалі 9 та 10 числа по області можливі невеликі дощі. Погода хмарна та з проясненнями, вітер південно-західного напрямку помірної швидкості і по температурі. 9 число на ніч 1,6 тепла і все ж таки на поверхні ґрунту ми ще очікуємо заморозки 0,3 градуси. В день стовпчики термометра покажуть нам градусів 10-15 вже тепла. І надалі піде поступове підвищення температурних
показників. Опадів не очікуємо. Вітри в нас західного, південно-західного напрямку будуть 7-12 метрів за секунду. Нічна температура повітря буде вже підвищуватися 4-9 тепла становитиме. І поступове підвищення буде і денної температури повітря. У четвер, 10 числа, чекаємо 11-16 тепла. І надалі вже на вихідні буде ще тепліше, градусів 13-18 на день. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.